набережній Тернопільського ставу збираються учасники пробігу. Щоб зареєструватися, вони повинні зробити грошовий внесок. Частину цих грошей відправлять на потреби Збройних сил України, розповідає організаторка заходу Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Серед учасників 73-річний Микола Кузьменко. Чоловік розповідає, тренується щодня. Я кожного дня від комбайну на колостава до комбайну 12 кілометрів бігаю. І всю зиму з голим торсом бігаю. Тобто закалювання. Ну і морж. Вперше біжить дистанцію у 9 кілометрів тернополянин Назар Каспрук. Каже, бере участь, щоб підтримати українських військових та випробувати власні сили. Я займаюся і футболом, і займаюся, і баскетболом люблю пограти, плаванням займаюся. От такі дистанції я ще не бігав, але перед тим 2 тижні так наполегливо тренувався. Цьогоріч організатори змінили формат тернопільської «Зоряни», розповідає Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Ми його зробили символічним, без розбивки на вікові категорії, але будуть нагороджені перша трійка лідерів серед чоловіків і жінок. Ми цього року ввели формат онлайну забігу, тому загальна кількість у нас 250 учасників, в тому числі близько 20 учасників онлайн. Біжать з нами і люди-бігуни і Німеччина, і є Канада, і є Британія, є Польща, є Хмельницький, Київ. Біжить практично вся Україна. Перед стартом тернопільські танцівники влаштували концерт для учасників та їхніх вболівальників. Також традиційна розминка перед забігом. Її проводить тернопільська спортсменка Наталя Тяжола. Об 11-й годині учасники виходять на старт. Першим фінішує тернополянин Ігор Заремба. Його час – 30 хвилин 28 секунд. Планомірно не готувався, тому що не було стартів, і я не певний був, що Зоряна буде, тому що все повідміняли. А просто зарядку зранку зробив, як завжди. Я не думав, що буду перший, але думав, що буду в тройці. Тому що сьогодні конкуренція трохи слабша і через те. Погода трошки вплинула на результат, я думаю, мінус. Приблизно відняла, верніше додала десь хвилину, може 30 секунд. Першою у категорії «Жінки та дівчата» стала 16-річна Ольга Правецька. Дівчина каже, подолала дистанцію у 9 кілометрів за 37 хвилин та 30 секунд. Я професійно займаюся вже 4 роки і я розраховувала свій час, як пробігти правильно. Я попередньо бігала дистанцію просто так для себе. Погода класна, якби не дощ, було б трошки легше, кросовки всі були мокрі. Тернопільську «Зоряну» проводять з 1997 року, розповідає її ініціатор Василь Сидорчук. Чоловік каже, участь у першому забігу брали 10 людей і собака. Серед бігунів була одна жінка. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.